Як у Швеції готуються вручати Нобелівську премію та в якій країні починають освоювати мобільний інтернет? Про це та інше в нашому огляді. У Стокгольмі почався Нобелівський тиждень. Вшановуватимуть лауреатів найвідомішої наукової премії. Сама церемонія відбудеться 10 грудня у міській філармонії. Цьогоріч нагороду вручатимуть 12 переможцям зі всього світу. До Стокгольму приїдуть лише 9. 96-річний американський фізик Артур Ешкін, найстарший лауреат в історії премії, прибути не зможе через стан здоров'я. А ще двоє переможців Нобелівської премії миру, за традицією, отримуватимуть її в Осло. Компанія SpaceX успішно запустила ракету Falcon 9. Її завдання – вивести на орбіту космічний корабель з 2 тоннами вантажу для Міжнародної космічної станції. Першу ступінь ракети не вдалося безперешкодно повернути на Землю. Замість того, аби приземлитися на майданчик, пришвидшувач упав у воду. У SpaceX пояснили, не спрацював гідравлічний насос. На острові Свободи вперше запрацював мобільний інтернет. І одразу 3G третього покоління. Раніше користуватися ним могли лише іноземці, а кубинці мали доступ тільки до державної електронної пошти. За нові можливості заплатити доведеться немало. 4 гігабайти коштують $30. А це середня зарплата звичайного кубинця за місяць. Лондонське королівське товариство обрало кращі знімки на конкурсі землі і космосу. Цьогоріч переможцем став чеський фотограф Петр Хоралік. Його знімок сонячного затемнення отримав головний приз і перемогу в категорії «Астрономія». Серед земних фотографій кращим визнали знімок повітряних куль над скелями в турецькій Каппадокії. Конкурс королівське товариство проводить вже 3-й рік. Обирають фото, які роблять науку цікавою для широкого загалу. Картина Рембрандта «Етюд голови юнака» пішла з молотка за $12 000. За полотно на аукціоні в Лондоні розгорілася запекла боротьба. Річ у тім, що на фарбі виявили відбитки пальців, ймовірно, самого Рембрандта. Експерти кажуть, підтвердити це навряд чи вдасться. Тим не менш, вартість лоту під час торгів зросла більш ніж у 1,5 рази.